Вітаю, ви слухаєте новини на українському радіо Дніпра. У студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску додаткові паспортні станції для ЦНАПів області, посівна в регіоні, художниці з Дніпропетровщини серед переможців всеукраїнського шевченківського конкурсу. Сучасні паспортні станції передали двом ЦНАПам Дніпропетровщини. На них випускатимуть біометричні закордонні паспорти та ID-картки. Обладнання від програми ООН із відновлення та розбудови миру. Про це повідомили на сайті обласної військової адміністрації. Передали паспортні станції Петропавлівській та Широківській громадам. Нині обладнання підключають до єдиного демографічного реєстру та спеціальних каналів зв'язку. Навчають адміністраторів. Перші паспорти планують випускати вже у червні. Загалом на Дніпропетровщині біометричні документи можна замовити у 34 офісах ЦНАП. Сказано на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Аграрії Дніпропетровщини засіяли ранніми зерновинами понад 40 тисяч гектарів землі. Всього в області планують засіяти 1 200 000 гектарів полів. Про це йдеться на сайті Дніпропетровської військової адміністрації. За повідомленням, в області вже посіяли 10-ту частину ярих зернових понад 40 тисяч гектарів. Це горох, пшениця та ячмінь. Найбільше у Новомосковському районі, повідомляють в обласній військової адміністрації. В середині квітня в області планують розпочати посів соняшника, а з кінця місяця – кукурудзи. За планом, весняна посівна охопить практично таку ж площу, як і в минулому році. Загалом понад 1 мільйон гектарів, враховуючи зернові та технічні культури, а ще овочі. На Дніпропетровщині 6 квітня попрощалися з двома загиблими бійцями – Олександром Благовірним з Кам'янського та Олегом Мірашніченком з Нікополя. Про загибель земляка у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Олександр Благовірний – був призваний по мобілізації 21 березня 2022 року. Загинув 31 березня 2023 року на Донеччині під час участі у бойових діях. У нього залишилися донька та сестра. 26 березня 2023 року загинув 21-річний Олег Мірашніченко, повідомляє Нікопольська міська рада. Олег служив солдатом 81-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України. У Дніпровському планетарії презентували картини 11-річного Максима Бровченка. Хлопець-переселенець Бердянська має аутизм. Суспільному юний художник розповів, усі його картини присвячені космічній тематиці. Далі у сюжеті. У Дніпрі в планетарії презентували картини Максима Бровченка. 11-річний художник, переселенець Бердянська, має аутизм. Всі картини присвячені космічній тематиці. Коли я малюю, я не знаю, що я малюю. А потім в мене тільки стає розуміло, що я малюю. Це моя гіпотеза, як з'явилися аутисти на Землі. Я хочу, щоб вони знали, що якщо там людина щось таке незвичайне робить, щоб вони не думали, що він хворий. Під час презентації картин Максим пояснив значення кожної картини. Ось ця картина називається «Ми прийшли з миром». Чому я її так назвав? Іноді я не чую, що каже мені мама. І вона каже, Земля викликає Альфа Центавра. І я тоді чую. Я задумався над цим і подивився, чи існують аутисти, які захвачують, вбивають людей. Я таких не знайшов. Мама Максима Оксана Бровченко говорить, її син також написав книгу, в якій розповів, що він відчуває у різних ситуаціях, бо хоче, аби люди його зрозуміли. Що відчувають люди з аутизмом? Вони здаються нам дивакуватими, да, іноді там ненормальними, але ці люди, вони нормальні. Але в них трішечки інше сприйняття світу, в них трішечки інший, як Макс каже, завжди склад розуму. Але вони нормальні і вони можуть реалізуватися в житті
і щось таке створити, що не можуть, наприклад, нейротипові люди. Речниця ДСНС Запорізької області Юлія Баришева розповіла, Максим завжди говорить те, що думає. Через це його родина мала складнощі з евакуацією. Для того, аби пройти безболісно блокпости, було погоджено з лікарями, розрахували дозу наркозу і Макса вивозили в стані медикаментозного сну, тому що на будь-якому блокпості могла спровокуватися конфліктна ситуація і весь автобус з пасажирами, які виїжджали на той момент з Бердянська, могли потрапити у неприємну ситуацію. Ми запитали відвідувачів заходу, які враження створюють картини хлопця. Я далекий від теми космосу, але намальовано красиво. Загадковість, незвичайність. Ну і автор, мабуть, старався із цими картинами. Тут все дуже просто. Да? Ми бачимо просто красивий ліс, там, да? Чи красиву галявину, там, красиву річку якусь. І це те, що ми можемо бачити в повсякденному житті. Да? А це те, що ми не можемо бачити. Це дещо таке за гранню нашого розуміння. Да? Тобто хочеться підійти до кожної картини і подивитися всередину і спробувати навіть зрозуміти, що хотіла нам сказати дитина. Максим також проводить лекції про космос для дітей-переселенців та продає картини, аби допомагати ЗСУ. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро. Валерія Вартипчук і Анастасія Земляна з Дніпропетровщини увійшли до числа 50 переможців всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». Про це йдеться на сайті Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Роботи дівчат визнали одними з найкращих у номінації «Декоративно-прикладне та образотворче мистецтво». Випускниця Криворізької художньої школи Валерія Вартипчук представила на конкурс свою дипломну роботу, написану гуашю та акварелью, картину «Муза Кобзаря». Робота 16-річної Анастасії Земляної з Петриківки – українська обрядова хустка. Вона виконана петриківським розписом і яєчною темпрою, сумішу гуаші з яєчним жовтком і клеєм. Загалом журі обрали 50 найкращих робіт з усіх районів України. Конкурс проходив вже 22-й рік поспіль. Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.